І наш інформаційний ранок триває. Я сподівалася, що ви вже прокинулися і в гарному настрої. Йдемо далі. У Києві планують оновити зовнішнє освітлення, повідомляє Уніан. В Київміськсвітлі обіцяють замінити 25% освітлення до кінця року. Зокрема, за 9 місяців цього року було вже оновлено майже 10 тисяч освітлювачів, кажуть, в комунальному підприємстві. За словами його очільника Володимира Курценко, нове освітлення споживає значно менше електроенергії, а це понад 40% у порівнянні зі старим. Також Курценко поскаржився, що на опорах зовнішнього освітлення міститься несанкціонована реклама. Україно-голівудський Захар Беркут вийшов у прокат. Напередодні стрічку Ахтема Сейтеблаєва і Джона Віна презентували у Києві разом із зіркою «Термінатора» Робертом Патріком у головній ролі. А від учора по синій гілці метро почав їздити спеціальний поїзд, в якому можна почитати, як створювався фільм. Він буде їздити цілий місяць. Микола Заваригін – каскадер вже 10 років. Розповідає, актори не усі трюки виконували самостійно, а сам Микола під час зйомок побував по обидві сторони конфлікту. Були і монголами, і тухельцями, і на конях скакали, і падали, взривалися. Трошечки дублював самого Захара Беркута, тобто Роберта Патріка. Ну, але це там не супер була сцена. Допрем'єрний показ Захару Беркуту завітали зірки українського шоу-бізнесу. Актор Богдан Юсупчук твір Франка читав ще у дитинстві. Я сам з Західної України, тому мені дуже подобаються твори, які пов'язані з Карпатами. Ви розумієте, фільми патріотичні, актуально знімати завжди. Чи це зв'язано з тим, що було там 100 років назад, 200-300, чи це що зв'язано зараз, актуально, тому що це піднімає дух народу, культуру, те, де ми живемо, тому що зараз, на жаль, молодь не знає, хто такий Захар Беркут. Телеведуча Надія Матвієва хотіла перечитати оригінальний твір, аби порівняти його з кінокартиною. На її думку, ця історія нині не втратила своєї актуальності. Як люди, які хочуть боронити свою країну, об'єднатися для того, щоб стати сильними, не здаються перед великим ворогом, перед Ордою. Це Олег Волощенко. Він зіграв у фільмі «Найманого кілера» та охоронця боярина Тугара Вовка. З іноземними акторами спілкувалися англійською або через перекладачів. У стрічці багато бойових сцен. Наприклад, сцену з Алексом Макніколом, який зіграв Максима Беркута, відпрацьовували 2 тижні. Пишаюся тим, що я всі сцени виконую сам. Якщо я чогось не вмію, я цього вчусь. Ми всі мріємо доторкнутися до Голлівуду, але це той випадок, коли з Олімпу зійшли до нас. Автори сценарію кажуть, дослівну екранізацію не робили, але основні посили та структуру повісті Франка зберегли. Книга була краще, це обов'язково, що будь-хто скаже на будь-який твір. І тут справа в тому, що книга і фільм – це принципово різні речі. І фільм має бути гарним сам по собі, незважаючи на книгу. Якщо для розуміння фільму треба ще прочитати книгу, то це не дуже добре. Основний меседж для мене – це меседж того, що з ворогом не треба домовлятися, з ворогом треба битися. Режисер стрічки Ахтем Сейтеблаєв перечитував твір декілька разів. Розповідає, співпрацювати двом режисерам на майданчику непросто. Шукали компроміс. Пригадує зйомки у Карпатах біля озеру Синевір. Каже, це була справжня магія. На моє глибоке переконання, жоден український артист, який був поруч з чудовими голівудськими артистами, у вас не виникне почуття, що в чомусь наші актори є слабкішими або не харизматичніші, ніж голівудські актори. Слоган фільму «У свободі моя сутність» відповідає літературі Івана Франка і змісту стрічки, каже Ахтем. Перед людиною є питання або жити на ланцюгу і бути нагодованим, або бути свободним, вільним і так в тяжкій праці здобувати собі на хліб. Загальна вартість виробництва картини склала близько 113 мільйонів гривень. Стрічка частково профінансована Держкіно.
Права на її показ вже купили інші країни. Анна Рибальська, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Київ. Під Києвом двоє чоловіків займалися незаконним виловом риби, повідомляє моя Київщина. У селі Глібівка Вишгородського району спіймали двох браконьєрів, які наловили 12,5 кілограмів судака. А це перевищенням добової норми на 6,5 кілограмів. Збитки сягають у розмірі 6 тисяч 630 гривень. На винних осіб складено адміністративні протоколи. І у столичних закладах охорони здоров'я розпочато опалювальний сезон, повідомляє УНН із посиланням на прес-службу КМДА. Тож до теплопостачання вже підключено понад 80 медичних закладів, які підпорядковані Департаменту охорони здоров'я. І насамперед теплом забезпечать родопомічні та дитячі заклади, санаторно-курортного лікування та стаціонарні заклади невідкладної допомоги. І нехай затишно буде у ваших домівках та серцях. Дякую, що увесь цей тиждень ви були з нами. Попереду вихідні дні, тож добре відпочиньте. Побачимось.